Вітаю вас! Тема сьогоднішньої лекції – психологія спілкування. Будемо працювати за наступним планом. Перше питання. Вимоги до комунікативних властивостей професіонала. Друге. Поняття спілкування та комунікативна компетентність. Функції спілкування. Далі третє. Психологічна структура спілкування. Четверте питання. Вербальні та невербальні сигнали спілкування. І п'яте. Визначення комунікативного типу особистості. Професійна діяльність висуває певні вимоги до комунікативних якостей людини, особливо в тих ситуаціях і в тих сферах, де діяльність здійснюється в системі людина-людина. У даному випадку професіоналізм дорівнює комунікативній компетентності. Тобто, якщо в людини розвинені комунікативні навички і вміння, вона буде ефективно виконувати свою роботу. Які ж вміння або якості треба мати, щоб в майбутньому стати професіоналом? Це наступне. Встановлювати психологічний контакт з учасниками діяльності. Розуміти внутрішній світ співрозмовника, його особливості, потреби, мотиви, психічні стани. Призводити позитивне перше враження. Слухати учасника діалогу. Ефективно використовувати вербальні та невербальні засоби спілкування. Будувати професійно необхідні стосунки. Спонукати співрозмовника до взаємодії. Проводити опитування та бесіду. Долати бар'єри в професійному спілкуванні. Встановлювати довіру в стосунках. Іноді без довіри не можна вирішити професійні завдання. Здійснювати психологічний вплив. Бути переконливим в процесі професійного спілкування. Вміти захищатися від маніпулятивного впливу. Виявляти брехню в спілкуванні. Попереджати і розв'язувати конфлікти. Вибирати адекватну стратегію комунікативної поведінки. Отже, розглянемо поняття спілкування та комунікативна компетентність. Як я вже сказав, що професіоналізм в діяльності, яка відбувається в системі людина-людина, пов'язаний в першу чергу з комунікативною компетентністю. За допомогою спілкування ви будете вирішувати дуже багато професійних завдань, таких як опитування і бесіда, формування першого враження при встановленні психологічного контакту, організація взаємодії, вплив з професійною метою, встановлення довірчих стосунків, отримання інформації, виявлення нещирості, постановка професійних завдань, безконфліктне спілкування в групі тощо. Спілкування – це складний багатоплановий процес встановлення і розвитку контактів, який породжується потребами життєдіяльності та діяльності. Він включає в себе сприймання і розуміння людини, обмін інформацією та організацію взаємодії. Чим відрізняється комунікативна компетентність від спілкування?
А якщо спілкування, як ви замітили, це складний багатоплановий процес, то комунікативна компетентність – це сукупність комунікативних здібностей, знань, вмінь та навичок спілкування, які цей процес забезпечують. Сукупність комунікативних здібностей, знань, вмінь та навичок спілкування. В спілкуванні дуже багато функцій. Ми зараз перерахуємо ці функції, а із самої назви буде зрозуміло, про що йде мова. Контактна функція спілкування, тобто така, за допомогою якої встановлюється контакт з іншою людиною. Інформаційна функція забезпечує обмін інформацією. Спонукальна функція дозволяє спонукати, мотивувати людину до вчинення певних дій. Координаційна функція пов'язана з організацією і координацією взаємодії. Далі дуже важлива функція розуміння. За допомогою спілкування можна зрозуміти або намагатися зрозуміти іншу людину, її мотиви, вчинки, пояснення тощо. Емотивна функція. Спілкування дозволяє щитувати і розуміти емоції людини, а також за допомогою спілкування може здійснюватися вплив на емоції іншої людини. Встановлення відношень. За допомогою цієї функції ви можете встановити контакт, побудувати стосунки, налагодити ці стосунки, розв'язати певні конфлікти, якщо вони виникають в стосунках тощо. І надання впливу. За допомогою спілкування здійснюється так само психологічний вплив на іншу людину. Психологи виділяють наступні види спілкування. Перший вид спілкування можна назвати контакт масок. Це спілкування здійснюється, коли у партнерів немає бажання зрозуміти іншу людину. Вона використовує під час розмови стандартні фрази, надягнувши на себе певну маску, без бажання пізнати, зрозуміти, що хоче, може або намагається нам сказати інша людина. Примітивне спілкування. В даному випадку воно відбувається тоді, коли людина оцінює іншу як таку людину, що потрібна або ж не потрібна. Якщо вона потрібна, то відповідно людина приділяє увагу іншій, намагається встановити контакт. Якщо не потрібна, то просто з цією людиною інша людина не буде спілкуватися. Формально-рольове спілкування. Формально-рольове спілкування передбачає певний регламент по ролі, яку людина займає в спілкуванні, і відповідно до очікувань, тобто до того, що очікують інші люди від цієї людини, вона себе відповідним чином і поводить. Ділове спілкування. В діловому спілкуванні головне – це справа, якась ділова ситуація. Люди не розмовляють на тему погоди, сім'ї. Вони вирішують виключно ділові питання. Міжособистісне або емоційно-інтимне спілкування – це таке спілкування, яке схоже на спілкування між друзями. Маніпулятивне спілкування. Спілкування, коли іншого використовують в своїх особистих цілях, і він не здогадується про такі цілі і навіть не розуміє, що його просто використовують.
То ще можна говорити про управлінське спілкування, це спілкування між керівником і підлеглим тощо. Психологи також встановили, що в кожному процесі або акті спілкування людина займає певну позицію. Це може бути доброзичлива позиція сприйняття співбесідника, або ж нейтральна позиція, ворожа позиція неприйняття співбесідника, або ж позиція домінування, або позиція зверху її ще називають. Так само це може бути спілкування на рівних, або ж позиція знизу, тобто позиція підлеглості. Як я вже говорив, коли ми розглядали визначення спілкування, що спілкування складається з сприймання та розуміння іншої людини, а по-іншому це називається перцептивна сторона спілкування. Далі, з обміну інформацією за допомогою вербальних та невербальних засобів. І по-іншому це називається комунікативна сторона спілкування. І організація взаємодії, яка називається інтерактивна сторона спілкування. Тобто спілкування складається із трьох взаємозалежних сторін, і це є її психологічна структура. Перша сторона перцептивна, друга комунікативна і третя інтерактивна. Перцептивна сторона. Як я вже говорив, перцептивна сторона пов'язана зі сприйманням людини людиною, враженням, яке здійснюється однією людиною на іншу. І тут важливо перше враження. Фахівці встановили, що для того, щоб склалося перше враження про людину, достатньо всього 90 секунд. За цей час співрозмовник сформує перше враження про вас, і саме це враження визначить, як він буде сприймати вас надалі. Тут мають значення так само індивідуальні властивості, тобто хтось вірить в перше враження, хтось не вірить, хтось може закохатися з першого враження, хтось вважає, що перше враження не має ніякого значення, тому що треба пізнавати людину надалі. Варіантів дуже багато, індивідуально. Але фахівці зійшлися на тому, що перше враження складається з наступних компонентів. Ми будемо йти знизу до верху, і перший компонент – це зовнішність. Тут мають значення будова тіла, контакт очей, міміка. Далі оформлення зовнішності. В даному випадку має значення одяг та атрибути, які є у людини. Ручка, окуляри, портфель. Стосовно характеристик одягу, важливим є силует, ціна і колір. Так, наприклад, встановлено було, що якщо зустріч неформальна, то силует може приближатися до шару, мати округлі форми. Якщо ж це офіційна протокольна зустріч, то силует повинен бути по формі схожий на прямокутник. Відповідно, такий одяг на офіційних зустрічах викликає довіру. Це ж саме стосується і ціни, кольору та атрибутів. Наприклад, на шашлики з портфелем поїхати буде трошки неадекватним. А от з рюкзаком абсолютно нормально. Далі, невербальна поведінка.
Сюди включається відсутність зайвої жестикуляції, розслаблені руки, ненав'язливий контакт очима, середня гучність голосу, і це сприяє позитивному першому враженню. Ще один компонент, його можна назвати як мовна або мовленева активність. Тут, в залежності від певних переваг співбесідника, може призвести враження або ініціативність в контакті, або ж навпаки. Скромність, неініціативність, відсутність надлишкової активності мовленевої. Ну і вже під час першого контакту, під час формування першого враження, людина може зробити висновок. Ви свій, тобто такий, якому можна довіряти, або не свій, чужий, тобто ворог. Треба бути обережним, думати, що говорити, і обмежувати спілкування, якщо є така можливість. Існують певні помилки першого враження, тобто помилки сприймання людини людиною. І якщо такі помилки будуть діяти під час першого спілкування, в контексті першого враження, то ймовірно, що ви помилитеся в оцінці іншої людини за першим враженням. Таких помилок декілька. Ми зараз їх коротко розглянемо. Перша помилка – це ефект, вони ще називаються ефектами першого враження. Це ефект ореолу або ефект німбу. Сутність цього ефекту в тому, що якщо людина подобається зовнішнє, то відповідно всі його психологічні риси будуть переоцінені в позитивну сторону. Тобто помилка буде здійснена в тому, що ви будете позитивно думати о людині, вона може такою і не бути. У даному випадку діє ефект ореолу. Далі, ефект логічної помилки пов'язаний з тим, що у свідомості того, хто сприймає, є певні уявлення, певні особливості мислення, і людина може думати, що, наприклад, красномовна людина, тобто та, яка говорить красиво, вона має високий інтелект. Тобто в даному випадку буде логічна помилка, тому що не всі, хто красиво говорить, мають високий інтелект. А ця помилка буде спонукатися саме цим ефектом, про який я тільки що сказав. Наступний ефект – це ефект первинності і новизни. Ефект первинності діє в ситуаціях, коли ми вперше бачимо цю людину і на нас може призвести враження та інформація, яку ми узнали до сприйняття іншої людини. А ефект новизни, він пов'язаний з тим, що ми оцінюємо в даному випадку людину, яку ми вже знаємо, і якась нова інформація, можливо екстремальна, можливо нетипова, неочікувана, вона може змінити образ цієї людини, яку наче ми вже пізнали, вивчили, розуміємо і знаємо. Ефект поблажливості. Цей ефект виникає тоді, коли ми відчуваємо себе не дуже впевнено, і тоді ми десь на середньому рівні оцінюємо більшість людей, з якими ми спілкуємося. Ну, тобто, яка це людина? На це питання ми можемо сказати, та нормально, в принципі. Якщо така невпевненість є, можливо, недостатня компетентність, то ми поблажливо ставимося до
поведінки людини, до сприймання її певних психологічних рис тощо. Відомий так само ефект яскравості. Якась, наприклад, одна яскрава риса затьмарює всю особистість. Це не значить, що дійсно, реально людина є такою. Просто дія ефекту цього якраз і зводиться до того, що яскраві якісь прояви окремих рис, вони затьмарюють все інше. Ну і ефект, він ще називається механізм стереотипного сприймання. У кожного з нас є певні стереотипи. Ці стереотипи можна поділити на різні групи. Наприклад, професійні стереотипи. Наприклад, якщо ви зараз подумки відповісте на моє питання, то ви зрозумієте, що таке стереотип. Наприклад, професійні стереотипи. Вам треба закінчити речення, яке я почну. Всі фінансисти, от все те, що ви подумали після «всі фінансисти», і є вашим стереотипом по відношенню до певної професійної групи. Або, наприклад, всі стюардеси, так само все те, що ви подумали після цього речення, є вашим стереотипом. Це професійні стереотипи. Можна говорити про статеві стереотипи. Якщо жінки зараз дадуть відповідь на моє питання подумки, яке я задам, що всі чоловіки, відповідно, це так само відображує ваш статевий стереотип. Ну, а чоловіки подумають про те, що всі жінки, вони, відповідно, зрозуміють свій статевий стереотип по відношенню до осіб іншої статі. Можна говорити про національні стереотипи. Наприклад, всі мадяри, або всі румуни, або всі ізраїльтяни, або всі українці. Тобто національні стереотипи так само працюють, і якщо вони сформовані жорстко, то ситуації, де треба оцінити об'єктивну людину, вони будуть на нас впливати, і ми, ймовірно, помилимося в оцінці іншої людини. Фактори першого враження, тобто та поведінка, яка сприяє позитивному першому враженню. Науковці встановили, що таких факторів 3. Фактор соціального престижу. Якщо ви, наприклад, представляєте певну організацію, а людина, з якою ви спілкуєтеся, вважає, що це престижна організація, то ви більш ймовірно справите позитивне враження. При цьому, якщо ви будете ще й атрактивним, тобто ви будете зовнішньо і психологічно подобатися іншій людині, вона буде проявляти до вас атракцію, то відповідно це перше враження так само закріпиться як позитив. Ну і третій фактор, який працює при оцінці людини по першому враженню, це фактор відношення до нас особисто. Можливо, ви знайомі були з такою ситуацією, коли про людину кажуть щось погане, наприклад. Вона має не дуже добрий імідж серед інших, але ця людина до нас особисто ставиться позитивно. І це, відповідно, може бути вирішальним чинником оцінки людини по враженню, по першому враженню. Саме цей фактор називається фактор відношення до нас особисто. Організація комунікативної взаємодії. Ще одна сторона спілкування. І тут варто розібратися в тому, що таке психологічний контакт та довіра. Почнемо з психологічного контакту. Психологічний контакт – це стан взаємної готовності до спілкування,
який передбачає позитивне ставлення один до одного партнерів по спілкуванню та відсутність між ними бар'єрами спілкування. Для того, щоб встановити психологічний контакт з людиною, варто дотримуватися простих правил. Проявляти щирий інтерес до партнера. Проявляти прихильність та доброзичливість. Використовувати невербальні сигнали відкритості. Зменшити невербальні сигнали підозрілості та недовіри. Використовувати прийоми активного слухання. Використовувати звертання до людини за ім'ям. Посмішка, яка показує, що вам людина подобається. Ви її позитивно сприймаєте. І використання цікавих та близьких тем. Існують 3 групи прийомів встановлення психологічного контакту. Деякі ми вже назвали, а деякі зараз розглянемо. Це такі 3 групи, як вербальні прийоми, невербальні прийоми і змішані. До вербальних прийомів відносяться називання ім'я співбесідника, показ інтересу, показ значимості його для вас і знаходження загальних цілей та інтересів, того, що вас може об'єднувати. До невербальних прийомів можна віднести посмішку, доброзичливий вираз обличчя, контакт очима. Цей контакт повинен бути поперемінним. Прояв невербального вираження уваги, використання відкритих жестів, ну і використання дистанції, яка відповідає конкретній ситуації. І змішана група прийомів психологічного контакту. До неї відноситься активне слухання, коли ви показуєте невербальними ознаками, словами, мімікою, жестами, що ви залучені до контакту, ви активно слухаєте, вам подобається те, що людина говорить, ви приймаєте участь в співбесіді. Пасивне слухання так само може сприяти встановленню психологічного контакту. Емпатичне слухання і такий прийом, як підстройка та відзеркалювання. Ми ще на цих прийомах окремо зупинимось. Довіра. Що таке довіра в спілкуванні? Це психологічне відокремлення з іншою людиною, що пов'язано з обміном значущою інформацією з нею, в тому числі про особистість. І відбувається це на основі віри в те, що завдяки надійності партнерів їх дії не нанесуть обом збитків та шкоди. Психологічний зміст довіри заключається в тому, що в обох повинно виникнути відчуття безпеки і впевненості один в одному, що довіряючи, ви нічим не ризикуєте. Довіра, як правило, виникає в випадку взаємного розуміння. Тобто, довіра тісно пов'язана з такими категоріями, як віра, взаєморозуміння, відсутність ризиків, психологічна безпека, симпатія, використання інтимної
інформації тощо. Серед прийомів довіри можна виділити дуже багато, і основні тут представлені на слайді. Це самоподання, самопредставлення, створення довірчої атмосфери, щоб нічого не заважало, щоб ви могли уникнути зайвої уваги сторонніх осіб. Саморозкриття, відвертість за відвертість, одяг відповідно до зустрічі. Як я вже говорив, активне слухання, повне психологічне прийняття людини такою, якою вона є, безоцінкове реагування, співпереживання, тобто емпатія, та підстройка і віддзеркалювання. Комунікативна сторона спілкування пов'язана з обміном інформацією за допомогою вербальних та невербальних засобів. Вербальні засоби. До вербальних засобів першочергово відноситься мовлення. В свою чергу мовлення буває усне, внутрішнє і письмове. До усного мовлення відноситься говоріння та слухання, до внутрішнього мислення та саморегуляція, і до письмового листування, читання, підготовка певних документів. Невербальні сигнали спілкування. 2/3 всієї інформації про людину, про її наміри виходить не з того, що людина говорить про себе, а з поведінки, яка спостерігається, тобто з невербальної поведінки, сигналів невербальної комунікації, з невербальних засобів спілкування. Існує 7 основних каналів невербальної комунікації. Перше – це кінесика. Кін – це рух. До цього каналу відносяться пози, жести, міміка. Другий – окулістика, тобто контакт очима, або ще його називають eyes contact. Напрям цього контакту, тривалість, особливості. Далі наступний канал – екстралінгвістики. До цього каналу відносяться стони, сміх, плач, вздихи, вдихи, покашлювання. Наступний канал називається паралінгвістика. Сюди відносяться голосові характеристики, такі як темп, тембр, інтонація, гучність голосу. Далі ольфакція. До цього каналу відносяться природні та штучні запахи, які людина використовує. Гастіка – це їжа, це напої, якими супроводжується спілкування. Проксеміка – розташування в просторі, дистанція, кут, дотики під час спілкування. Ну і останній канал – це оформлення зовнішності. Одяг, прикраси, зачіска, певні атрибути тощо. Можна говорити про так звані невербальні канали довіри та відкритості, які дуже важливі для того, щоб з людиною встановити контакт і сформувати довіру. Такими ознаками довіри невербальними і відкритості є рівна спина, піднята голова, розправлені плечі,
рука на груди, відкриті долоні, розслаблені кісті рук, купол, рівне рукостискання з несильним натиском, відкриті очі, які спокійно моргають, поперемінний контакт для того, щоб людина не напружувалася, оскільки прямий контакт він напружує. І саме для цього під час спілкування розташовується під кутом 45 градусів, оскільки коли людина сидить навпроти, то їй важко відвести очі, вона може відчувати стрес і, відповідно, ефективність такого спілкування буде знижена. Вільна, відкрита і природня посмішка. Мова, яка є ритмічною, спокійною, тихою. Інтонації змінюються плавно. Серед невербальних сигналів, які проявляються під час контакту та встановлення довіри, під час професійного спілкування, важливо розібратися в тому, які вербальні сигнали є ознаками підозрілості, недовіри, нещирості. Ось ці ознаки. До них відносяться захисні пози, складені руки на груді, рука біля рота, почісування носа, стиснуті кулаки, почісування вуха, дотики будь-які до обличчя, руки в карманах, руки за спиною, покусування частин тіла, предметів. Поправляння одягу, неприродня посмішка, несиметрична, наприклад. Маніпуляція з певними предметами, відведення і прищурювання очей, або ж настирливий прямий погляд. Невідповідність жестів, тобто неконгруентність. Конгруентність – це відповідність слів та жестів. Наприклад, якщо людина говорить «я з вами щирий», і при цьому у нього розслаблені долоні, відкриті жести, немає жестів підозрілості, недовіри, то це значить людина конгруентна, якщо жести і слова співпадають. Якщо співпадає вербальна та невербальна поведінка. Якщо ж слова і невербальна поведінка не співпадають, якщо людина закрита, але говорить «я з вами абсолютно відвертий», то це є неконгруентність, як одна із ознак щирості. Наявність між партнерами певних предметів, там папки, книги, папірці, теж ознака недовіри. Важливо перша емоційна реакція, коли ви спілкуєтеся з людиною, і ця реакція може бути зафіксована вами протягом 1-2 секунд. Ця реакція може свідчити про те, що людина може бути нещирою, або ж навпаки, відчувати позитивний, щирий природній емоційний стан. Маніпуляція з руками, потріскування пальцями, викручування долоней так само свідчить про те, що людина може бути невідвертою під час спілкування. Мімічні ознаки брехні, нещирості, підозрілості. Серед них можна виділити рухливий погляд, коли очі бігають з сторони в сторону, легка неприродня посмішка, мікронапруга м'язів обличчя,
Візуальний контроль партнера в момент брехливого висловлювання. Тобто людина намагається контролювати реакцію, яку викликає його інформація або повідомлення. Рухи зіниць очей. В нейролінгвістичному програмуванні було винайдено, що якщо очі під час говоріння або пригадування якоїсь інформації спрямовані ліворуч, а від вас, відповідно, праворуч, то значить людина пригадує ту інформацію, яку вона дійсно сприймала. Якщо очі рухаються праворуч, а від вас ліворуч, то людина конструює. Тобто не вся інформація, яку вона пригадує і буде ділитися з вами, має елементи щирості. Так само про це може говорити і неспівпадіння модальностей. Наприклад, якщо людина дивиться вгору, а говорить про свої відчуття, то це і є неспівпадіння модальності. Якщо навпаки людина дивиться праворуч вниз і про це під час цього розказує вам про те, що вона бачила, то це так само неспівпадіння модальності. Ми про це трошки пізніше поговоримо. Зараз запам'ятайте, що це так само хороша ознака того, що людина може бути нещира. Прищурювання, звуження очей при відповідях на питання так само є невербальною ознакою, мімічною ознакою нещирості. Вегетативні реакції, на які так само треба звертати увагу, це почервоніння повністю або частково, або збліднення, або ж тремтіння губ, розширення зіниць очей, часте моргання, зміни характерні для відчуття сорому, страху та інших емоцій, які супроводжують нещирість. Голосові індикатори нещирості, мимовільна зміна інтонації, зміна темпу мови, зміна тембру голосу, поява в голосі тремтіння, поява пауз при відповідях на запитання, які не повинні були б викликати такі утруднення, занадто швидкі відповіді на запитання, які повинні були змусити задуматися, поява в мові виражень нетипових для даної людини в звичайному спілкуванні або зникнення типових для нього слів і оборотів. Або ж демонстративне підкреслення виділення за допомогою мовних засобів інтонацією, паузами та інше, яких-небудь фрагментів переданої інформації, маскуючи або спотворюючи дійсне відношення до неї і відволікаючи від тих, які дійсно мають значення. Існує певний алгоритм або методика опитувальної бесіди, щоб викрити людину, якщо вона говорить неправду, і якщо мета саме викриття і встановлення істин. Цей алгоритм складається з декількох кроків. Перший крок – це підтримання контакту, довіри за допомогою використання нейтральних тем, які для партнера є незначимими, не несуть для нього якусь загрозу, небезпеку. Він при цьому може розслабитися і поводити себе природньо. І ми, відповідно, повинні помітити, які особливості її невербальної поведінки, тоді, коли людині спокійно, безпечно, нічого не загрожує, немає жодних ризиків. Потім від цієї поведінки ми будемо відштовхуватися.
Це називається базова поведінка, тобто поведінка в спокійних, безпечних обставинах. Далі наступний етап – це задавання нейтральних питань, які близькі до теми, яка нас цікавить, і спостереження за відхиленням від базової поведінки. Ну і на кінець, четвертий етап цього алгоритму або методики. Це основне питання, на яке нам треба отримати щиру відповідь. Коли людина дає таку відповідь, якщо вона знаходиться в базовій поведінці, тобто реагує так само, як і на першому і другому етапі, то, ймовірно, це може бути правдою. Якщо людина бреше, то спочатку, ймовірно, в неї виникає орієнтувальне завмирання, вона робить невелику паузу, і в цей час вона може приймати рішення, сказати правду чи збрехати. Якщо після такої паузи людина проявляє ті ознаки, про які ми тільки що з вами говорили, то, ймовірно, це неправда. Але якщо вона повертається до базової поведінки, значить вона прийняла рішення говорити правду, і, ймовірно, ця інформація буде правдива. Але я підкреслюю, що треба бути дуже обережним, тому що жодна ознака невербальна не може свідчити про нещирість. Комунікативні типи особистості. Ці комунікативні типи особистості були винайдені в нейролінгвістичному програмуванні. Фахівці вважали, що всіх людей можна поділити на такі типи: візуал, аудіал, кінестетик і діджитал, або дискрет. Візуал – це людина, яка надає перевагу візуальній інформації, інформації в картинках. Такої інформації у цієї людини в довгостроковій пам'яті дуже багато, і коли вона звертається до цієї інформації, рухи її очей йдуть по верхній лінії очного яблука. І при цьому, як я вже говорив, якщо вона дивиться ліворуч від вас праворуч, то вона пригадує те, як це було в дійсності. Якщо праворуч, а від вас ліворуч, то вона конструює. В чому специфіка і особливість цих комунікативних типів? В тому, що їх можна виявити за трьома ознаками. Це рухи очей, це стиль або манера, або тип поведінки, і це використання слів, які людина часто використовує під час спілкування. Ми до цього повернемось, а зараз переходимо до аудіала. Коли аудіал пригадує якусь інформацію, рухи його очей йдуть по середній лінії очного яблука. І тут так само є закономірність. Якщо людина дивиться ліворуч, то вона пригадує звуки, які вона чула в дійсності. Якщо праворуч, то вона щось придумує або вкрапляє туди якісь елементи, яких не було в реальності. Кінестетик. Кін – це рух, кінестетик – це людина, яка приймає рішення і надає перевагу відчуттям, смакам, запахам. Коли людина звертається до своєї пам'яті, в якій зберігаються ці смаки, відчуття і запахи, вона дивиться праворуч вниз, от сюди. Діджитал – людина, яка використовує словесно-абстрактну систему для опису подій, для зберігання інформації в пам'яті. І коли вона звертається до таких інформаційних потоків у себе в довгостроковій пам'яті, то її погляд іде ліворуч вниз. Тобто вона звертається до свого внутрішнього діалогу. Крім рухів очей, як я вже сказав, цей тип особистості можна в спілкуванні виявити за тим, як людина себе поводить.
Візуал. Як правило, візуали говорять швидко, голосно, тон голосу чистий. Швидкий темп говоріння забезпечується поверхневим швидким подихом. Контроль голосу майже відсутній. Мова тіла. Пряма хода. Плечі розправлені. Голову тримають високо. Упевнена енергійна хода. Великий особистий простір. І входити в цей простір без стуку не дозволяється. Тому що візуал може проявити агресію. Для чого їм такий простір? Для того, щоб візуал бачив людину від голови до п'ят, щоб він був впевнений, що йому не загрожує якась небезпека. Для візуального контролю партнера, одним словом. Погляд. Намагається як можна повніше бачити співрозмовника. Відповідної відстані вибирає таку, про що я говорив. Щоб щитувати з нього всю інформацію. Люблять, коли очі знаходяться вище погляду партнера, чи на одному рівні, але не нижче. Якщо є зацікавленість, то контакт очей складає більше 80% часу спілкування. Якщо немає інтересу, то менше 50%. Зверхздібності. Як правило, візуали доводять, що вони телепати, вміють читати думки на відстані і мають якісь зверхздібності. Оформлення зовнішності робочого місця з претензією і важливі символи статусу. Основна мотивація візуала – досягнення успіху. Тому життя – це їх суцільна конкуренція з установкою на перемогу. Стресові ситуації. Поведінка зібрана, рішуча, хоча при цьому всіх звинувачують. Негатив. Рух до мети може здійснюватися по головах без зайвої педантичності у відношенні людських норм. Відношення до часу. Сьогодення – це бліда тінь, минуле мрячне, майбутнє реальніше того, що відбувається зараз. Бачення майбутнього – основний двигун їхнього життя і, відповідно, шлях психологічного впливу на цього типу особистості. Кінестетик. Для нього, як я вже сказав, мають значення тілесні відчуття, смаки і запахи. Мова плавна, емоційно заспокійлива, нерідко соковитий, густий, низький голос. Говорять повільно з придихом, ретельно підбирають слова. Такий тип говоріння забезпечується діафрагмальним подихом. Одним словом, дихають вони животом. Емоції. Вони сприймають світ через свої емоції, почуття, відчуття, що виникають в їхньому тілі. І поки вони через своє тіло не пропустять всю цю інформацію, вони рішення не приймають. Мислення і темп життя повільний. Мова тіла. Люблять дотримуватися інтимної дистанції стосовно співрозмовника. Це означає, що при спілкуванні вони дуже близько наближаються до партнера, саме на таку відстань, коли можна дотягнутися до його тіла. Одяг і оформлення зовнішності. Тут найважливіший для них критерій зручності і комфорту. Це основний критерій вибору одягу, вибору обуві, взуття. Стиль не має значення, офіційний чи недбалий, головне, щоб було зручно. І вони взуття вибирають, можливо, на пів розміра більше, щоб нічого там не стискало. Так само, якщо треба бути в кроватці, вони все одно розстебнуть верхню пуговичку, щоб відчувати себе комфортно. Тому що, як я вже сказав, основний принцип тут – це комфортність. Пам'ять. Кінестетики значно краще запам'ятовують інформацію через дію, через те, що вони роблять. Стосовно болі, вони дуже чутливі до болю, тому вони рідко заподіють цю біль іншій людині. Відношення до критики. Рідко когось критикують, часто погоджуються з тим, що їм пропонується,
і у розмові постійно кивають головою на знак згоди. Міжособистісні стосунки. Кінестетик вкрай зацікавлений в гарних міжособистісних відносинах. Це дійсно клей, який скріплює і склеює колектив, стабілізує групу. Відношення до часу. Минуле визначає поведінку сьогодення. Світ для них залишається таким, який він був в роки їхньої молодості. Тому вони полюбляють часто спілкуватися з друзями, однокласниками, одногрупниками, пригадувати минуле тощо. Аудіали. Для аудіалів важливі звуки. Голос і мова. Високий темп мови, тембр голосу чистий, добре уловлюють відтінки мови інших людей і можуть наслідувати голосам інших. Малоемоційні висловлювання. Їм ріже слух не те, що людина каже, а скільки те, як вона це сказала. Мова тіла. Дистанція не має значення. Головне, щоб було гарно чути. Вони скупі на жести, впевнені, часто використовують жест рука на підборідді, ритмічність, можуть постукувати щось ритмічно, або ходити взад-вперед, 2 кроки до вікна, 2 кроки назад. Діджитал або дискрет, або абстрактно-логічна репрезентативна система, тобто те, чому людина надає перевагу, як вона оброблює, сприймає інформацію. Мова й голос. Говорять вони монотонно, однаковий ритм, гучність, швидкість говоріння, тональність протягом всієї розмови. Погляд. Якщо ведуть розмову з партнером, то дивляться або в чоло, або в бік, або в підлогу. Терпіти не можуть, коли до них доторкаються. Інтелект. Дискрети вважають, що інтелект – це їх соціальна зброя, а емоції та почуття – це ознака слабкості. Звідси у них самоконтроль стає перерозвиненим, що доводить їх до граничної, хронічної скутості, напруженої пози, ходи, начебто аршин проковтнув. Самоконтроль. Постійне стримування негативних чи позитивних емоцій призводить до серйозних наслідків. Найчастіше відображення такого роду реакцій виявляється на соматичному, тобто тілесному рівні, в області фізичного здоров'я. І відповідно, оскільки цей тип характеризується алекситимією, тобто неможливістю висловити свої емоції, сформулювати їх словами, то відповідно це в подальшому впливає на їх психосоматичні реакції і психосоматичні хвороби. Мова тіла. Щоб виглядати серйозною людиною, треба мати серйозне обличчя, так вважають дискрети. І воно, звичайно, буває безпристрасним, обличчям гравця в покер-фейс. Рідко зустрінеш посмішку на ньому, хіба що пожартував начальник і треба якось відреагувати, щоб сподобатися. Тоді виникає щось на кшталт посмішки чи усмішки, але вона є нещира. Як я вже говорив і ще раз повторюсь, що тип особистості, комунікативний тип особистості можна виявити за 3 ознаками. Перший, який, пригадайте, це рухи очей. Другий, будь ласка, пригадайте, це манера поведінки. І третій, як ви думаєте, який? Це визначення типу по словам, які використовує людина. Ось ви тут бачите таблицю, в якій є ті слова, які використовують різні типи особистості. В таблиці тут ось іменники,
дієслова, прикметники, прислівники і вираження. Це перша колонка, там де очі намальовані, це візуал. Ось всі слова, які використовує в спілкуванні візуал. Картина, точка зору, бачити, представляти, з'являтися, спостерігати, дивитися, показувати, чіткий, блискучий, ясний, кольоровий. Вираження «я бачу, що ви говорите», на перший погляд. Тобто ті всі слова є слова візуальної модальності. Далі кінестетик, друга колоночка, третя. Використовує наступні слова: подих, почуття, напруга, торкати, обмацувати, стукати, тримати, відчувати, чуттєвий, холодний, роздратований, крижаний, твердий, почувати проблему, розв'язувати вузол, вбивати клин. І аудіал, остання колонка, використовує такі слова, як тон, слово, лемент, інтонація, слухати, говорити, мовчати, дзвонити, гучний, мовчазний, глухий, німий, балакучий, говорячи іншими словами, задавати тон, ведмідь на ухо наступив, тощо. Digital або дискрет використовує ті слова, які не можна віднести до цих типів, про які я вам тільки що сказав. Вони використовують часто абстракції. Наприклад, санкція статті передбачає, тобто слово санкція, її не можна не побачити, не помацати, не почути, не уявити в звуках. Це абстракція. Ерудиція, там, банальний. Це так само слова, які не мають еквівалента модальності, там візуального, аудіального, кінестетичного. Тому вони часто використовуються саме дискретами або діджитами. Діджитал цифровий. Для чого це треба? Для чого нам встановлювати тип особистості? Ну, по-перше, якщо ми знаємо тип, то ми, в принципі, спілкуємося з людиною однією мовою. І для того, щоб встановити контакт або довіру, достатньо використати такий прийом, як підстроювання або віддзеркалювання. Що таке підстроювання і віддзеркалювання? Підстроювання – це процес приєднання до якої-небудь частини словесної чи несловесної поведінки, а віддзеркалювання – це поведінковий еквівалент словесного вираження згоди, і так само підлаштовування під поведінку. Але коли ви підстроюєтесь під жест правої руки людини, якщо ви сидите навпроти, і робите це лівою рукою, то це віддзеркалювання, тобто як в дзеркалі. Одна сторона. Якщо ви це робите правою рукою, то це підстройка. В цьому і різниця між підстройкою та віддзеркаленням. Тобто це певне повернення аспектів невербальної поведінки. Людина, яка бачить, що ви такі самі, як і вона підсвідомо починає вам довіряти. Але якщо ви будете імітувати її поведінку так, що вона це усвідомить, побачить, то це навпаки може вплинути на відсутність контакту, відсутність довіри. Як ви розумієте, основне правило тут, щоб людина не усвідомила, що до неї підлаштовується. Яка ж поведінка віддзеркалюється і до якої поведінки підстроюється? Ну, це, відповідно, може бути модальність, да? Ви використовуєте такі самі слова, які використовує людина. Якщо вона візуал, то використовуєте візуальні слова, якщо аудіальні, кінестетик, кінестетичні, і абстракція – це digital. Тілесні пози, специфічні жести, ритми подиху, вираження обличчя, тон голосу, рухи очей, темп мови, інтонація мови, слова-паразити, до них теж можна підлаштовуватися. Якщо підстроювання буде успішним, то
то людина починає відчувати себе вільніше, спокійніше, тому що усвідомлює, що вона в безпечній ситуації, їй нічого не загрожує. А тепер подивіться, будь ласка, на цю картинку і дайте відповідь, чи є тут якесь підстроювання і до чого конкретно. Ну і наостанок бар'єри спілкування та їх подолання. Ви повинні знати назву бар'єру, в чому сутність цього бар'єру і який шлях його подолання. Виділяються такі бар'єри спілкування. Мотиваційний бар'єр. Коли людина не бажає вступити або вступати в контакт, але під час виконання професійних функцій це необхідно зробити, необхідно отримати від людини інформацію. Тут можна використовувати мотивацію, мотивувати людину до співпраці, викликати інтерес і зацікавленість в бесіді і в спілкуванні з вами. Інтелектуальний бар'єр. У людей різний інтелект. Через вдосконалення власних розумових якостей цей бар'єр дуже легко долається. Емоційний бар'єр. Коли людина знаходиться під дією сильних емоцій, то подолання цього бар'єру може бути шляхом заспокоєння людини або дати їй час на те, щоб вона заспокоїлась, розслабилася, після того продовжувати спілкування. Вольовий бар'єр. Хтось форсує події, наприклад, за принципом «я завжди правий, мені треба». Тут рекомендується дотримуватися закону, бути ввічливим і спокійно продовжувати спілкування, використовуючи прийоми заспокійливої поведінки. Віковий бар'єр працює, коли люди в різному віці знаходяться. Допомагає подолати цей бар'єр знання щодо вікових особливостей, комунікативні вміння та комунікативна компетентність. Мовний бар'єр або мовленевий він ще називається, пов'язаний з тим, що незрозуміла логіка, стиль або фонетика, семантика, лексика, яку використовує співбесідник. Відповідно, для того, щоб подолати цей бар'єр, як мінімум, треба підлаштуватися під мову, під мовлення цієї особи. Інформаційні перевантаження так само можуть бути бар'єром в спілкуванні. Не треба навантажувати людину інформацією, всьому свій час. Треба вирішувати питання поетапно, крок за кроком. Статусний бар'єр. Коли люди мають різні статуси, тут допомогти може комунікативна компетентність, комунікативні вміння, показати значимость спілкування, власну значимість. Так само це може впливати на подолання цього бар'єру. Наступний бар'єр – тиск часу. Коли часу мало, його не вистачає, або людина не може говорити, каже, що вона поспішає. Цей бар'єр долається тим, що зустрічі повинні плануватися і мати певний ресурс, резерв часу, під час якого ви зможете вирішити всі питання. Бар'єр негативної установки. Коли по відношенню до вас людина має негативну установку, у неї є якась інформація, що дозволила сформувати певний стереотип по відношенню до вас. Відповідно, треба їй показати позитив, користь від спілкування і поступово переконати її в зворотньому. Супротив і заперечення, коли людина
проявляє супротив або заперечує. Існують певні способи і прийоми подолання такого супротиву. Наприклад, уважно вислухати, задати уточнюючі запитання, зробити паузу, щоб людина змогла усвідомити, що, можливо, вона не права. І так далі. І індивідуально-психологічний бар'єр – це коли люди різні, характер важкий, складний або акцентуйований, або просто відрізняється від іншої людини. Тут вам в допомогу будуть, як кажуть, знання про характер, знання про різну типологію характеру, про акцентуації характеру, про плюси і мінуси кожної акцентуації. І таким чином ви ці бар'єри зможете подолати. А ми сьогодні закінчуємо. Бажаю вам успіху, дякую за увагу. На все добре.